5, 4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні! І звитяжним громадянам, і славетним захисникам! Обстановка в нашій зоні відповідальності має логічну динаміку та розвиток під контролем сил оборони. Противник продовжує застосовувати тактику ракетних та авіаційних ударів на фоні загального облаштування рубежів оборони. Ранками застосуванням важкої ствольної артилерії вкотре обстріляно Велику Костромку. Пошкоджено сільськогосподарські склади, людських втрат немає. Поодинокими та парними ворожими гелікоптерними ударами К-52 атаковано переправу через Інгулець на півночі Херсонщини та двічі район визволеної Іванівки. Втрат немає. Під час повітряного бою над Херсонщиною один із трійків ворожих винищувачів намагався вразити керованими ракетами повітря-повітря пару наших штурмовиків. Успіху не мав. Тим часом наші авіатори гелікоптерами та штурмовиками нанесли два авіаційних удари по опорним пунктам ворога в районі Благодатного. Результати дорозвідуються. Ракетно-артилерійські та інші підрозділи шляхом відпрацювання вогневих завдань забезпечили втрати ворога в кількості 18 рашистів, двох самохідних артилерійсько-мінометних установок «Нона-С», однієї зенітної установки 23-го калібру, однієї гаубиці «100Б», п'ятьох одиниць броньованої та автомобільної техніки, а також двох складів боєприпасів. В корабельному групуванні ворожого флоту зменшена кількість ракетних носіїв – 3 надводних, 2 підводних та 1 ВДК. Загальне спорядження – 32 крилаті ракети. Тож, загроза з моря залишається. Прибережна смуга продовжує виконувати функції лінії оборони та зони небезпеки з огляду на дрейфуючі міни та заходи протидесантної оборони. Не маючи успіху у спекуляціях на темі всесвітнього голоду в обмін на послаблення світових санкцій, рашисти намагаються атакувати портову інфраструктуру, елеватори, сховища та склади під виглядом знищення скупчення військової техніки, а ворожа пропаганда розганяє зраду про провокації з застосуванням отруєних речовин. Ворог лютує, бажаючи відновити свої позиції та знайти важелі впливу на світову спільноту, на мирне населення України та незламних захисників її незалежності. Будьте пильними і свідомими, не нехтуйте попередженням про небезпеку, дотримуйтесь інформаційної гігієни і не сповіщайте ворога про наслідки влучань та дії наших сил оборони. В єдності наша сила. Разом до перемоги!